Good morning, my dear Ukrainians. Happy to meet you today. With you, your teacher Victoria, always smiling, always in positive vibes. Vibes – це частки vibe, енергії, energy, with positive vibes. Перше питання – how, the first question, how do you hear me? Як ви мене чуєте? Давайте, можна плюсиком, plus, англійською плюсик – це plus. Можна подарувати мені серденько, you can present me the heart, if you wish, or the bucket of flowers, або букети квітів. Thank you very much. Great. So I'm very happy that our sound is perfect. I'm really very, very, I'm happy. I'm amazed. I'm delighted. I'm in positive vibes сьогоднішню фразу. А ви пишіть, як почуваєте себе. Можна навіть додавати там the delighted, the happy, extremely, really, completely. Давайте ми не будемо лінуватися. Як же я вам вдячна за ваші emoji. I see them. Thank you very much. It means emoji, це не просто так. Emoji, you show and you charge yourselves. Charge – це заряджаєте. Чому yourselves, а не yourself? Тому що множина. Вас багато, тому yourselves. You charge yourselves for the better morning. For the most happy morning with these vibes. Тому що коли ви комусь щось даруєте приємне, when you present something pleasant for other people, воно вам повертається сторону. So it's be back for you with a big portion. Great. Thank you. Amazing. Налаштувалися. Greetings. Всі перели. Написали. Можете написати, щоб трошки пригадати, in order to revise a little bit the vocabulary. Put down what's going on in your lives. How is it going? What are your emotions? And we will start with a very interesting part. Today I was reading in the morning the post of Mr. Zelensky, of our president, and I want to share with you his post, the recent one, I do believe. I have not seen either. He has some more. And I want to give you an advice on this post, on this thoughts. Перша методична вказівка, бо щось я заговорилась багато англійською. Перша методична вказівка для вас. Якщо ви хочете підвищувати свій рівень англійської мови саме цікавим моментом, цікавою структурою, технікою, щоб вам було не просто там книжка якась архаїчна, яка вам не дає ніякого бажання, ніякої мотивації, а те, що вас наповнює. От, наприклад, ви можете взяти улюбленого, you can take the most favorite, I don't know, author, personality, celebrity, whatever, whoever, тут в даному випадку, кого завгодно, whoever, і читати його дописи, коментувати його дописи, і таким чином ви будете набиратися vivacious, vivid, живі, так, vivid, alive structures, структури для себе, for yourselves. And хочу поділитися з вами зразу, бо хочу, щоб ви вивчили одне цікаве слово. Я відкоментувала допис і хочу, щоб ви мені зараз, я їм ділюся з вами. Дивимося, будь ласка. І внизу ви бачите мій комент. Так, це допис англійською мовою Зеленський Володимир. Of course, definitely it's not definitely he who is writing his post because he doesn't have time for it. But not bad English, good level of English. And read, please, my words, my comment. And хто вже знає, як перекласти цей comment? If you know how to translate this comment, you're welcome, please. May all of them, я написала, heed. May all of them heed. Безумовно, ви маєте, ну, трошечки подивитися оченятами, так, взагалі, про що його допис. Він каже, I address the peoples of the Caucasus, Siberia and other indigenous peoples of Russia. Dagestanis do not have to die in a vile and disgraceful war of Russia. Chechens, Ingush, Ossetians, Circassians and any other peoples who came under the Russian flag. In total, almost 200 different peoples. До речі, тут peoples, зверніть увагу, есочка в кінці – це народи. Я вам тут поясню одну штуку. Слово people
слово people перекладається люди, і по замовчування people це вже множина, так? Ми не можемо ставити еску. Проте є один єдиний випадок, коли people іде в значення народ, так? Він стає countable, тобто це слово стає зліченим, і ви можете доставити літеру S, тому що він каже про народи Кавказу, Сибірі, Інгушеті, and so on. Давайте далі. So 200 different people. З. You know who sends all of you to the war in Ukraine? The one who sends wants to make your cargo 200. And what do you want? I'm sure you want to leave. I'm sure you're tired of being lied to. I'm sure you know that it is necessary to fight now. We see that you are resisting the criminal mobilization with which the Russian authorities want to cover up the failure of their regular army and their criminal orders. Fight to avoid death. Defend your freedom now in the streets and squares so that later you don't have to fight in the mountains and forests simply for your right to live. When the Russian authorities start the next waves of mobilization, fight and you are sure to win. І я пишу, may all of them heed, і я вже дивлюся ваші варіанти переказу, молодці, нехай всі прислухаються. Оксана Петрук, молодець. Ну, решта не захотіла перекладати, бо ви, напевно, заслухалися. Нехай всі звернуть увагу. Так, і з точки зору Грема, я хочу трошечки вам вас навантажити. I want to overload you a little bit. Так, подивіться, будь ласка, я почала з фрази «may», зі слова «may», це модальне дієслово, коли ви кажете «нехай так буде», так? «Хай буде так». Да буде так, так? І оцю таку фразу ви не обов'язково в цьому контексті, там в вашому особистому контексті, як вам там вже зручно, як це ви сприймаєте собі, будь ласочка, запишіть, і коли ви комусь будете казати, нехай так буде, нехай це відбудеться, may, так ви ставите, may, після may ви ставите, о Боже, де, після неї ви ставите вже те, що ви хочете сказати, підник присадок. Ну, ось така вам сьогодні бадьора зарядочка, актуальна, very actual, based on our future victory, based on our people, based on our president, who motivates very much Ukrainians, and I'm very happy of it. And I do believe that you're also very happy of it. You are happy, aren't you, чи не так? Пам'ятаєте, так? З граматики перший ступінь або супервізія, як задавати питання, чи не так в кінці. Okay. Great, my dears. So, for today we are going to work hard, we are going to work much, too much information today, and yesterday I announced, я зробила об'яву, concerning prepositions. So, today we deal much with prepositions, okay? We are going to work with them, with all the details. Тому зараз, будь ласка, у вас будуть з'являтися таблиці. You're going to have some tables. Ви можете їх таблицями собі конспектувати, або ви можете собі вручну записувати. Я в закритих групах деякі конспекти бачу, вони гарні, вони чудові, але мені ще не вистачає, пораджу вам. Для того, щоб мозок реагував, от як інстинкт, ну, я дуже не люблю кориду. Я взагалі не люблю, коли тварини стають жертвами, victims. Проте, от як бик на червоне, так, які ще там можна порівняння зробити, наш мозок, нейронна система, вона дуже реагує на колір. Це було доведено багатьма американськими науковцями. І тому для запам'ятовування, це я вам кажу зі свого досвіду, з того, що я читала багато цієї літератури, відмічайте маркером, особливо ті слова, там, зеленим або рожевим, які вам приємні до очей, ті слова, вирази, які погано запам'ятовуються, окей? That memorized badly, і ваш мозок буде їх сприймати трошечки швидше. Тому таким чином, зараз маркери приготуйте. Prepare your markers, prepare pens, зрозуміло. І ми починаємо нашу чарівну роботу. We start our work. Перший слайд. У кого книжечки? Відкривайте книжечки. It's okay. Так. Чи є слайд? Do you have the slide? Is everything okay? Чи все добре? Чи ви його бачите? Бачу, що бачите. It's great. І ми починаємо. Prepositions, слово prepositions, у нас перекладається як
прийменник. Що таке прийменник? Прийменники – це частки, які поєднують слова між собою, щоб було якесь там значення. Зрозуміле, так? Прийменники українською мовою – це в, під, на, в, біля і так далі. В англійській мові прийменників, я б сказала, якщо в порівнянні з українською мовою, їх трошки, мені здається, менше, але вони мають спеціальні свої правила, коли вони застосовуються, коли один, коли інший, і ці правила не співпадають, they do not correspond, ну, майже, інколи, with Ukrainians, with Ukrainian language, з українською мовою. Тому ви мене спитаєте, Вікторія, як запам'ятати, якщо воно буде відмінне? Тільки от запам'ятовувати в групах, з якими ми починаємо зараз працювати. Отже, at. At. Що ви знаєте про at? At home, вдома. Так, це вдома, але вдома пишеться разом. At the restaurant, в ресторані, так, і так далі. Проте тут у нас at іде, подивіться, a time. Коли ми будемо казати про час, at a time, наприклад, at 6 o'clock, at midday, at midnight, так? Завжди з будь-якою годиною, так собі і прописуйте, ми будемо ставити at. І якщо зараз будете встигати прописувати ще свої приклади в comments, не буде вам ціни. Ви будете super overestimated and overappreciated by me. Тому at 6 o'clock, або ви можете написати at 6 p.m., пам'ятаєте літерки p.m., a.m. p.m. – це після 12-ї години дня, a.m. – це після опівночі. Молодець, Аліна вже пише. My lesson тільки не стата, статс. I woke up at 7 o'clock. Окей. O'clock трошечки, воно вже архаїчне, воно таке вже законсервоване в банку, в баночку. Ну, чому ви мене спитаєте? Ну, це ж не я там диктую їм нововведення, новотечі в мові, так? Тому PM, AM. Окей. Okay. At midday, at midnight. Так само. Що таке midday? Це південь. Ще інколи кажуть at noon. Молодці, хто пише, Оксана Петрук, бачу, я буду чисково at 8 o'clock, at 8 p.m. поправляю, коригуйте. At midday, це або at noon, вони кажуть, це в день, о 12-й годині дня. At midnight, це вночі. At midnight, вночі, о 12-й годині ночі. Півночі. At midday, at midnight. Слово mid, хто не знав, ну, хто знав, то молодець, а хто не знав, то запишіть. Слово mid – це скорочене від middle, а middle – це середина. Тобто midday – середина дня, midnight. Так, молодці. Далі. At буде завжди статично використовуватися перед meal time. Що таке meal time? Meal – це їжа. Meal – це їжа. От коли ви хочете сказати, наприклад, протягом сніданку, ми говорили там, обговорювали новини, які відбуваються в Україні. Ви скажете at breakfast we were discussing та-та-та. Або інший контекст. На сніданок ми завжди їмо там яєчню, я не знаю, омлет і так далі. At breakfast we usually take або we usually eat то-то-то-то-то. Завжди буде at breakfast. Сюди же at lunch або at lunch time. Якщо ви записуєте ще й приклади, встигаєте, я ж кажу, це дуже буде круто. Новенькі тут є? Do we have new arrivals? Do we have new students? Знаєте, як new students називали, я коли в ім'язі навчалася в Київському? Ну, я не знаю, це слово вже так, може, не трошки актуальне. Freshers, свіжачки. Freshers, це ті, хто перший раз. If we have freshers, маякніть мені, тому що я орієнтуюсь на те, що я вже ці поради даю. Давала багато, тому я так, Тома, єс, вітаю вас, всіх новачків вітаю. Да, я багато даю порад, тому прислухайтесь. Так, не дуже хочу повторювати. Так, значить, at lunch time, протягом обіду. At dinner, під час вечері. От ви бачите, от навіть на українську мову ми перекладаємо, воно ж зовсім змінюється, майже змінюється. От at dinner, можна перекласти за вечерею, так? At dinner.
можна перекласти протягом того часу, як ми вечеряли. Так, це все буде at dinner. Українською протягом, а англійською at dinner. I drink tea at breakfast. Єлена Пілатес, молодець. I drink tea at breakfast, at lunchtime, at dinner. До речі, тут вони не вказали, ну це рівень elementary, ми починаємо. Є ще таке слово supper. Це пізня вечеря. Suppers, double P. Пізня вечеря. Окей, okay, great. Наступний прийменник. Тільки зверніть увагу, що тут prepositions of time. Ви звернули на це увагу? Зверху, бо я ну, не наголосила, ну якби прочитала, ну не наголосила. Але зараз хочу ще раз наголосити. Ми зараз про прийменники часу. Тобто, зрозуміло, що at the cinema, от ви зараз думаєте, боже, а чого ж тут не написано at the cinema, там at the theater, at the school, тому що at school, at the theater, це prepositions of place будуть, це будуть прийменники місця. А ми зараз саме про prepositions of time, часу. І наступний часу це буде on. On, ви знаєте, що on це на, так? On це на. Але це про місце. А тут про час. Тому, коли ви кажете про будь-який день, ви кажете з on. On Tuesday, on Friday, on Wednesday, on Monday, тра-та-та-та-та. Далі. Andrew пише, а ну подивіться в коментар, дуже цікавий коментар. Я його побачила. Не всі бачу коментарі, але якось він з'явився. Мушу відкоментувати. Що пояснили канадці? Що сапе – це не просто вечеря, а якась урочиста, наприклад, у ресторані. Ну, це канадці, да, можливо, канадці, да, в них такий формат. Я з Канадою не знайома з їх traditions. Concerning British English, сапе – it's very late dinner. Very late dinner. Andrew, дякую. Ви такий культуролог. What's your profession? What's your speciality, Andrew? Ну, напишіть нам, бо ви дуже цікава особистість. Ну, і, в принципі, кожен з нас цікава особистість. Але хтось показує себе світу і іншим людям, а хтось ховається у панциру. Так ось, не треба ховатися у панциру, бо життя швидко плине. І ви маєте встигнути в цьому житті зробити те, до чого лежить ваше серце, душа, відкрити свої таланти і показати себе людям і всесвіту. А ми продовжуємо далі. So, on Tuesday, on Friday, on Monday. Хто не бачив ще мій ріл, зайдіть в Інстаграм, подивіться. Шалена кількість сподобалась людям. Начебто не про що. Там Monday, Tuesday, Wednesday. Я просто розказала, як вчити артистичну мову. Зайдіть в Інстаграм, подивіться останній ріл. Вам сподобається. Далі. Ви можете причепити до цього дня якийсь прошарок дня. Так? On Friday evening. Або on Thursday morning. Або on Tuesday afternoon. Окей. Okay. Далі. On Tuesdays, зверніть увагу, якщо ви хочете сказати от українською мовою, кожного вівторка, а, кожного, ходіть вівторок, кожного понеділка, середи і п'ятниці в нас уроки англійської з Вікторією на курсі англійська комунікація. Так от ви скажете, on Mondays, Wednesdays, Fridays, we have English lessons with Victoria. Зрозуміло? Есочку. Тобто, щоб не казати every Tuesday, ні, ви можете через every зайти, проте більш розмовно, от така конструкція через прийменники. Окей, наступне. On my birthday, на мій день народження. On my birthday, до речі, on my birthday that I'm expecting soon, який вже буде скоро. On my birthday, I want to go somewhere to Western Ukraine. Я хочу поїхати на Західну Україну. I want to go to Western Ukraine and to stay more, to be more with nature. І бути більше з природою. Так. On Christmas Day. На Різдво. Це все теж туди. Тобто on Christmas Day, on New Year's Eve, on my birthday, про свята, ну про день якийсь. Якийсь конкретний день, коли ви кажете в цей саме день, ви будете казати on a date. Як вам така тема? Як вам відкликається? Є щось новеньке, що ви для себе берете? Чи ви всі знали about prepositions? Чи ви не знали те, що я вам даю? Це рівень elementary ми зараз розбираємо. Ну, тобто, elementary, от ви не бійтеся, хто з вас тут зараз, бо мені писали вже в коментарях, є з вас багато людей рівня B2, але вони прийшли на цей курс, щоб знаєте, щілини свої позаклеювати,
позаклеювати, так, бо дує вітер нерозуміння якихось тем. Так, і мені це дуже до вподоби, тому що рівень elementary, його не треба боятися, це база. В мене є один учень, він дуже відомий застройщик в місті Одесі. Зруйнувало дуже багато об'єктів його інфраструктурних. І от він мені каже: Вікторія, оце ваша грема, ви мені так класно її даєте, я як сваї забиваю. Це його порівняння. Ми кожен порівнює в силу своєї там професії, да, в кожного свій лексикон. І дуже класно він так сказав. Я зараз це взяла, користуюся цією фразою. Так, як сваї, тобто elementary – це ваш фундамент, і ви можете піти на B2, але якщо не засвоєний оцей фундамент, ви можете робити багато помилок. Тому моє задача, ну, тут прокачати комунікацію, безумовно, вашу vocabulary, там, grammar трошки, щоб ви класно комунікували, правильно, коректно. І ось така штука про prepositions. Repeating is the mother of learning. Дар'я молодець. Тільки я б сказала не repeating. Пам'ятаєте, минулого року я вам казала, є два дієслови. Перше дієслово repeat – це повторювати за людиною. Repeat, repeat, repeat. А revise – це повторити, як провчити знову матеріал. Revise. От коли ви до іспитів готуєтеся, так, або там щось повторюєте, це краще казати через revise. Так, давайте далі щось. Я прям тут. Оце я, як почну філософствувати, то Кант або Платон або Сократ, ну, вони б зі мною поспілкувалися. Ми б зробили з ними гурток. Поїхали далі. A date. On September 10, on 6th, ну, я б додала, of May. Ну, воно на письмовій формі, без of. Так, коли ви кажете про дату, хочете сказати, наприклад, там 10 жовтня вони відправляться в подорож. Ви кажете on October 10. А ми, як українською сказала, а я взагалі не включила прийменник, просто 10 жовтня. Бачите, в українській навіть прийменник не ставимо. Але ви вже в мене знатоки, знаєте, що з датою ми ставимо on, тому молодці. Так, і якщо ви датку переставляєте перед місяцем, то у вас буде цифра, number, мати порядкову форму. Є в нас числівники, так, числівники як частина мови, вони є кількісні, вони є порядкові, так, кількісні це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, порядкові це the first, the second, the third, the fourth, the fifth, the, і так далі через the і th в кінці. Винятки це first, the first, the second, the third. Про це супервізії я говорила, про numeral як частину мови. Молодці. Так, де є. Наступне. A part of a day. Коли ви будете говорити про a part of a day, Friday is Venus Day, especially for women. Ooh, Victoria. Victoria, are you an astrologist? Ви астролог? Are you an astrologist? Бо ви тут зараз про Венеру, about Venus. Так, може побачу коментар, може ні. Інколи щось показую, інколи ні. А в душе? Deep in soul. Душа – це soul. Якщо тут є французи, бо вже на мене ображаються, що я їх покинула. Я ж кажу, 2 місяці була з вами. Am. Mon am. Моя душа. Ну, а ми зараз про Path of a Day. Давайте повертатися на англійську планету. Path of a Day – це частина дня. Які частини дня? З in завжди будуть йти. In the morning, in the afternoon, in the evening. Але, тут нема, але, нема. Але at night. Пропишіть, допишіть собі. Але at night. Ну, night – це теж частина дня. Проте вони кажуть, at night. Наступне a season, сезон. Ну, 4 сезони, тут взагалі ви ніколи не помилитеся. Весною, осінню, зимою, влітку. Подивіться, як українською мовою. Тільки влітку, в літку, у нас має в. Погоджуєтесь? Так? І зимою, взимку, ні, ну, взимку можна сказати, взимку. Але восени, весною, в нас нема прийменників. В англійській мові завжди in. Так, а хто мені зараз поясне? Навесні. О, Анна написала. Ну, да, навесні. Ну, бачите,
Філігранна українська мова, от просто філігранна. Да, ну українська це не англійська. Англійська взагалі, от хочете я вам... Так, французів покинули, пишуть, повертайтесь. Повернусь, у мене для вас такий сюрприз, що ви будете приємно здивовані. Ось збилася з думки, щось хотіла таке вам сказати. А, хотіла ж вас спитати, чому там де стоїть? Хто мені пояснив? Кому зірочку дати? Кому? Або печиво. Я ж з багатьма працювала, з дітками працювала. Зараз просто з дітками вже не працюю, бо діткам є багато викладачів, так? Дуже багато. There are many teachers. І я думаю, що наразі я більше потрібна дорослим. I'm in high demand for adults, тим дорослим, які зможуть свій спокій, свою віру передати своїм дітям. Так? Да. Тому я зробила вибір, що я зараз з дітками не працюю. Я працюю тільки з дорослими. Угу. My boys. Окей. Так, на чому я зупинилась? Я не бачу ніяких ваших думок. Ну, окей, це означений артикль, окей, але я не бачу думок. Саме цієї весни, ви пишете, Кейт. The равно this. Правильно, абсолютно правильно. Кейт, ви молодець, ви умниця. The – це дорівнює this. Коли ви пресизуєте, тобто уточнюєте, що in the spring, оцією весною була війна. Ну, вона є, ну, ми через present perfect скажемо, так? In the spring we have had the war. Або we had, якщо ви хочете в spring залишити там, в пасті. Ну, це більш на граматиці це вирішується. Окей, добре. І наступне. A month, year or century, тобто місяць, рік або сторіччя, також іде з in. Будь-який місяць. In July, in December, January, February, in March, April, May, July, August, in December, October, November. Все ставимо з in. Роки, year, тільки in. I was born in 1982. He was born in 1990, 2050, зрозуміли, in завжди. Далі, century, century – це сторіччя, in the 21st century, в такому-то сторіччі. Ну, як вам? Перший слайд зайшов, бо ми йдемо вже на другий. We are coming to the second. We are coming to the second. Щось я хочу сказати, що ви дуже сьогодні snails. You are big snails today. What's going on? Щось коментарів вже на цю годину було 300 минулого разу. Щось і людей мало. Less people. What's going on? Що відбувається? You are tired of the course? Ви втомилися від курсу? Ми йдемо на другий слайд. Ні, пишуть. Ну, бачу. Але щось ви такі, да, такі сьогодні. Навесні, так, Ендрю, бачу, більш коментарів нема. А, інженер та економіст, бачите, я побачила Андрію. Так, другий прийшов слайд, подивіться, будь ласка, про що ми будемо казати в другому слайді говорити. Про prepositions в контексті direction. Direction – це напрямок, туди, on the right, on the left, так, і так далі. Це ми будемо казати про directions. Да, тут малесенька табличка, нічого тут такого нема важкого. Так, записуємо і дивимося. Ой, я обожнюю. I adore. Пишуть, ідуть коментарі, що ви не втомилися. Дякую вам за підтримку, тому що, ну, моє питання, чи не втомилися ви, означає, дайте мені підтримку, що я не нудно веду урок. That I'm not boring. And the lesson is not bored. Okay, so go into and go out. Що таке в нас go into? Go into, стрілочка енерів в нас іде. Go into – це заходити в. І тут подивіться, будь ласка, є така штука в англійській мові, як поєднання двох prepositions. От in було і to. In – це внутрі, to – це кудись напрямок. І ось вони утворили собі. Софійка, дякую. І ось вони утворили собі один прийменник. Він злитий, і в англійській мові він утворився, ну, там неважливо для вас ці centuries, були два окремих, потім вони вирішили їх з'єднати. Окей. Into – це всередину. Go – давайте прямо використовувати прямо з дієсловами. Go into – це заходити кудись в якийсь простір. Go out of. Зверніть увагу, два прийменника. Вони не злиті, вони окремі. Out of – виходити з
якоїсь будівлі. Go out of. Ви мене спитаєте, чому out, чому of? Тому що out – це коли ви відкриваєте двері і виходите, а of – вони уточнюють, що саме з the house. Тому go out of the house. Або просто можна залишити go out. Ну, go out також можна сказати. Наступне. Коли ви хочете перейти дорогу, go into a bus, ви пишете. Так, Маргарита, молодці, ви по кожному, я не буду вам казати кожного разу, да? Так, я вже вам сказала, а ви собі, будь ласка, запам'ятовуйте, що вам треба писати приклади або в зошит, або в comments, або якісь будуть проконтрольовані мною. Так, across – це через, across the road, через дорогу, go across the road, все. Через колії, across the rails, або railways. Go up, go down. Тут взагалі все зрозуміло. The stairs – це сходи. Go up the stairs, go down the stairs. Хтось мене питає, якщо про минулий час. Ну, звісно, ви go ставите і буде у вас past simple went. I went up, I went down. Звичайно, went into, безумовно. Далі, go along the road. Що таке along? Along – це вздовж, так? Пишуть, що нема звуку, а ну, є звук чи нема? Написала, що нема звуку. Go along the road. Напишіть, чи є звук. Попишу, що нема звуку. Є звук. Угу. У когось повітряна тривога. Тримайтеся, будь ласка. У кого повітряна тривога, ми всі з вами. Тримайтеся, будь ласка. If you need to leave. Окей. Go along the road, go along the field. Along – це вздовж. Вздовж. Дякую, звук є, все, дякую, з'явився. Go past the church. Значить, дивіться, що таке past. Ну, окей. О, тут я ще хочу сказати. От знаєте, я вже багато разів казала, що одне слово, воно може мати багато значень. Так? Наприклад, past, от ви зразу, хопа, лампочки позагорялися, ага, past – це ж минулий час. Ну, то да, це минулий час. Проте є past як прийменник ще може бути, так? Бо то як іменник. А як прийменник – це не вздовж української мови, проходити повз. Повз церкву. Повз, так, повз церкву. Go past the church. Коли ви просто, от у вас щось залишається, поруч там з вами, а ви повз нього проходите. Далі, go through the gate, пройти через щось. Ну, це може бути gate, це може бути go through the door, go through the gate, go through the fence, огорода і так далі. Through – це через. А ну, дайте мені українською на слово російського походження. Хотіла сказати швидко, вже і російською забула. Так, хотіла таке слово сказати. А ну, напишіть, що я хотіла сказати. Go through the gate. Сквозь. Як буде сквозь? Як буде сквозь? Сквозь – це зразу мені там якийсь через, ну ні. Через, але я думала, можливо, ще якесь слово є. Ну, добре. Go under, наскрізь, крізь, о, крізь, дякую вам, крізь, все. Сквозь – це крізь. Оце воно, through. Go under, go across over the bridge. Go under, це під. А go across і go over, це над. От зразу, що ви собі побачили? Я побачила собі якийсь навісний bridge, да, під який можна go under і під який можна go across або over. Ну, наприклад, наш в Києві, в нас ж багато мостів, we have many bridges. Ну, наприклад, там міст Патона. Go under, хто ходить під мостами? Boats, ships, так? Vessels, marine. Go under the bridge, а go over, I don't know, transport. Так, добре. Go towards the hill. Towards – це у напрямку. То towards – це коли ви бачите ціль і туди собі рухаєте. Оце towards. Go towards the hill. Рухатися у напрямку, чого там, hill, гори. Є mountain, є hill. Hill маленький, mountain велика. Все, з цим слайдиком, все, бачите, в нас сьогодні так, коротесенько, проте дуже фундаментально, я б сказала. Так, наступні йдемо.
Не втомилися? You're not tired. Are you okay? Are you okay? Зараз ще ми попрацюємо з вами трошки. Так, наступний слайд. Є? Prepositions of place. От ми нарешті прийшли на prepositions of place. Prepositions of place – це прийменники місця. Дякую, що ви нагороджуєте слайд. Молодці, дякую, що ви класно себе почуваєте. Thank you very much. Ми дійшли нарешті на prepositions of place. Це прийменники місця. Коли ви питаєте, де? Where? І що ми тут три, які будемо вивчати, це at, це in і це on. Так, at, in і on. Давайте дивитися швиденько. At a place where something happens. Коли ви хочете сказати, що десь, от відповісти на питання, десь, і відповідь буде в якомусь місці, там, де в кінотеатрі, де в театрі, де в школі, де в ресторані, де Вікторія в ресторані, і так далі. Ви кажете at the bank, at the bus stop, at the match, at the party, і так далі, at work, at school. Тобто місце, де щось відбувається, і ви кажете, там, я зараз в ресторані снідаю, я зараз в кінотеатрі буду дивитися кіно, I'm at the cinema, I'm at the bank, я в банку буду знімати гроші, I'm at the bank, I will take the cash, і так далі. Будь-які, де б ви не були установі, ви завжди будете казати at. Це зрозуміло? Зрозуміло? Ну, зрозуміло, але ви зараз подумаєте, а чи можна in? Ну, зараз я вам докажу про in. In – something with walls or sides. От обожнюю. Oxford Books. От я обожнюю, от моя преса. От як клієнт інтернаціоналу французів, я обожнюю серед усіх publishing houses. А тут от я дуже люблю Oxford, ну і Cambridge я ще люблю, звісно. Так, от коли у вас щось знаходиться зі стінами і огорожами якимось, так, ну от something with walls or sides, ви будете казати in. І от якщо, от, наприклад, at the restaurant чи in the restaurant, от давайте так. От давайте так, я зараз, от якщо вам кажу про локацію, я вам кажу, от зараз, ви знаєте, мої дорогі, я зараз де? Я зараз в ресторані, п'ю каву, веду урок, там хтось зателефонував мені, як я скажу, I'm at the restaurant, или I'm in the restaurant? Можете просто написати at или in. Якщо я кажу зараз людині, in, молодці, ні, in буде. Якщо я телефоную, я кажу, well, you know, right now I'm, я скажу, in a restaurant, working with my students. Чому я так скажу? Тому що я зараз роблю акцент на тому, де я саме, в яких я walls, в яких я стінах знаходжуся. Зрозуміли? А якщо я вам кажу, ну там йду по вулиці з песиками і кажу, о, сьогодні я в ресторані, проводитиму зустріч, але ви зараз не в ресторані, ви зараз не оточені стінами. Я скажу, oh, you know, today I'm having a lesson at restaurant. Зрозуміли? І дивіться, і тут якби от ви подумаєте, ну як же ж мені казати, як мені визначати? От те, що ви закладаєте в контекст, в зміст того, що ви хочете сказати, от те й закладаєте. Якщо у вас walls, ви кажете людям, що ви в, якби в боксі цьому знаходитеся, то in. Якщо ви абстрактно кудись ідете, і ви ще поки що не там, то це буде at. Знали про таке? Хто не знав, нагородіть мене чимось, якимось емоджі, якимось словом. А якщо ви про це не знали, at in. Да, отака різниця, тому що українською мовою ми все одно скажемо, я в ресторані, я йду в ресторан, я в ресторані, я в банку, я в кіно, я йду в кіно, ми підемо в кіно, все буде в. Ох, дякую. Ну, люблю я нагороди, ну, кожна людина любить. Every person loves. Молодці. Тому in a box, in a cupboard, in a room, in an office, in a flat, in a garden, in a park, in the cinema, in the theater і так далі. Йдемо далі. In також ставимо, коли у вас іде a big area, велика площина чогось. Ну, там на карті показано Spain, Іспанія. Кажете in Spain, in France, тобто з країнами, з містами. Ох, дякую вам. А також кажете in a village, якщо в big area, village – це big area, так? In a town, in a city, in the countryside. Countryside і village – це майже те саме, тільки village – це далі від city, а countryside – це більш ближче до city. In London, in Spain, in Asia, in the world. Тобто будь-яка big area, де ви знаходитесь, ви завжди кажете in. Молодці. On.
Значить, що таке on? Дякую. On – це коли ви кажете на чомусь ви в плані, ну, вони кажуть something long, так, щось таке довге. On the road – на дорозі. On the coast – на узбережжі, тому що воно long – довге. On a river – на річці. Тобто, ну, так, да. Коли ви кажете про щось довге, і on the sea також можна сказати, і at the sea, якщо ви, ну, там багато моментів є, але зараз ми ці вчимо. On a river. Це коли ви знаходитесь на чомусь довгому. Далі. Something flat. На чомусь пласкому. Flat. Пам'ятаєте слово flat? Я вам завжди кажу з прикладу flat articulation. Пласка артикуляція. Пласка артикуляція – це flat, така, так, в англійській мові, в британській, прошу. І вони кажуть на чомусь пласкому. On the table, on the wall, on the first floor, on the chair, ну, на будь-чому. Great. І цікавий факт, якщо ви хочете сказати in or on, he is in the river, she is on the river. А ну подивіться, зрозумілий тут контекст? Де тут he, де тут she? Значить, she – це вона на лодці, she is on the river, тобто вона на поверхні річки. А he is, а він в річці, і тому in. Зрозуміло? Я думаю, зрозуміло. Дуже вдячна цій книзі за те, що вона нам робить життя простіше за допомогою visual forms, за допомогою багатьох візуалів. А ми поїхали далі. I do believe, я дуже вірю, що ви не втомилися. В нас останній слайд по prepositions, і вже будемо йти на вікенд. І, до речі, вікенд так символічно буде сьогодні, бо вікенд we're expecting, ми очікуємо вікенд. On Saturdays I'm working. And Sunday it's my weekend, it's my day off, Sunday. And Saturday it's my working day, because I have too much work to do. Так, дивимося, other prepositions, інші прийменники, дуже швиденько. Дивимося на візуалку, на інфографіку, і що ми бачимо. The people are in front of the garage, in front of, спереду гаражу. Люди are, знаходяться. In front of, спереду. The postman is between mom and dad. Знайшли швиденько оченятками postmana. Хто це тут postman? Postman. Боже, українською. Ну, листоноша. Листоноша. Post. Ой, як гарно. Листоноша. А не какой-то там почтальйон. Печкін. Так, листоноша. Between. Між. Так, а тепер уважнесенько мене послухаємо. Є between. Це між двома. Тут того іншого нема. А як я зараз скажу, а є among. Among – це серед багатьох. Там дерев, людей, тварин. Among. Among. Напишіть, як пишеться among, швидесенько мені в коментарі. Швидесенько, як пишеться among. Молодці, Юлія, браво, молодець. А between – це між двома. The adults are behind the children. Дорослі behind – це позаду. Behind the children. The tree is near the house. The tree is near the house. Tree – це дерево. Між чим? Ой, між чим? Що я кажу між чим? Near – поруч з будинком. Between мені. The tree is near the house. Дерево поруч з домом. The office is above the garage. Офіс над гаражем. А де там офіс? А, ну то, напевно, та будівля, да, достроєна. Above, над. The garage is below the office. Below, нижче. Above, below. І above, below – це також прийменники, які використовуються з температурою. Today we have 15 degrees above zero, над нулем. In winter we have 5 degrees below zero, нижче нуля. The seat is next to the bus stop. Місце поруч, ну оце bench вони мають на увазі, да? Seat, скамійка, is next to the bus stop, поруч з bus stop, з зупинкою. The bus stop is opposite the house, opposite, це навпроти будинку, opposite. Все. Поза іменникам на рівні elementary, на базовому рівні, на рівні для виживання.
На сьогодні все. І повірте, інформації отак. Above the head, вище голови. Above the head. А коли ви будете закріплювати, ну, ті, хто працюють, 150 осіб, які працюють в закритій групі, супер, пупер, маніфік, там просто жара, жаріще, спека, приспека. Ті, хто не встиг потрапити в закриті групи, ще досі питають, багато пишуть, чи можна приєднатися. Приєднатися вже, на жаль, не можна, давно не можна. А проте я вам даю пораду. От я вам відправляю оці слайди, і нижче ви бачите вправи. Бачите вправи? От кожен слайдик, який ми розбираємо, який я вам розбираю на уроці, під ним ідуть вправи. Оці вправи всі треба виконувати. Вправи автоматизують, закріплюють і в статику вводять ваші знання. Тому що якщо вам здається, що я послухав тут Вікторію сьогодні, вау, годину, ну все, якщо я послухав Вікторію, я заговорив там завтра і чарівнесенько себе почуваю. Нічого подібного. Навіть якщо ви там самого Господа Бога послухаєте, якщо ви це не застосуєте, якщо це ви не пропрацюєте, не закріпите, це як зайцю стоп-сигнал, як рибі зонтик, парасолька. Зрозуміли. Так, next to це Мія, так, next to це Мія, а ми йдемо далі. Боже, слухайте, оце в мене темп. Я оце так, знаєте, інколи думаю, ну, да. Ну, нічого. Ніхто не казав, що буде просто. Ми не шукаємо легких шляхів. Поїхали. Ну, головне у вас моя підтримка. You have my support and my belief і мою віру в кожного. Поїхали. Perfect weekend. Готові? Поїхали, бо в наші dialects, situational dialects. О, готові, бачу по цим реакціям. О, готові, perfect weekend. Поїхали. Наше зараз завдання – добрати багато корисних фраз, сюжетів, темп, подивитися на структуру речень, як вони формуються, з чого що починається, де щось корелює. Оце наше завдання кожного разу, коли ми працюємо з текстами. One thing, і це рівень B1. Кому важко, можете вже піти, кому не важко, залишайтесь, буде спекотно. When things go wrong, коли щось іде не так, як би хотілося. Wrong перекладається неправильно, некоректно, помилково. Perfect weekend, обожнюю літеру звук П в англійській мові, обожнюю. Perfect, от бачите, як я кажу perfect, я наче його вибиваю. Як ковдри колись, пам'ятаєте, де perfect, perfect, we can't, поїхали. Channel 6, Wednesday, 9 p.m., 11 p.m. This is a TV drama about a group of 5 young people who got to know one another at university, and now, 5 years later, get together for a weekend break. Зупинилися, розбираємо. This is, це є. Тобто this is, це коли ви вказуєте на щось є. This is TV drama. TV drama. Ну, шукаю тебе. Що в нас є ще, які драми? Багато драм. Передача. About a group of young people, про групу 5 young, молодих people, людей, who got to know one another. І пішла в нас фраза. Чіпляємо її собі, записуємо, маркером нотуємо. Got to know – це познайомилися. Я вже багато разів вам казала про collocation. Get – воно додає в англійській мові, якби оцей, як знаєте, як хто керує автівкою і знає таку педальку, як щеплення, так оце щеплення. Get, got, got – це дієслово щеплення для багатьох інших дієслів. Got to know – знайомляться one another, один з іншим, at university. А, познайомилися. Got – зверніть увагу, це минулий час. В університеті, and now 5 years later, і зараз 5 років по тому, later – це по тому, get together, і переходимо в теперішній час. Get together – збираються разом. Get together – це зустрічатися, це meet. Meet, да, зустрічатися, хотіла там ще щось додати, get together, це зустрічається, але get together, це про велику кількість осіб, це не про двох, про двох це meet, про двох на побаченні це date,
А get-together – це коли вже така якась conference, якийсь event, оце get-together. Оце ми з вами, we will get together after the war finishes. Okay, I will organize a big meeting with appetizers, закусочками, з чаєм, with tea, with coffee, and we are going to arrange a beautiful meeting where we will speak only English and French, ніякої нашої мови, тільки буде такий івент класний. Дуже чекаю на це. For weekend break. But things soon go wrong. Але потім щось іде не так. Things – це щось. Або речі, ми прикладаємо щось. Soon – скоро. Go wrong – пішло не за планом. Іде не за планом. Іде не так, як хочеться. Go wrong. Jack no longer gets on with Dan and now realizes they have nothing in common. While Harry, sorry that he had, that he... Що там, два хі? У вас теж два хі? That he broke up with Amy, описка. The girl he used to go out with. Перекладаємо. Jack no longer gets on. Get on – це ладнати, це лексика. Трішки повторимо, бо цей сюжет з минулого, той, що мене не встигли розібрати. Угу. No longer – це більш не. No longer – більш не. Більш не в хороших відносинах з Деном. Get on – це ладнати, бути в хороших відносинах. And now realizes, і зараз realizes, усвідомлює, they have nothing in common. В них немає нічого спільного. Ну, таке буває в житті, знаєте, буває. It happens. Буває, це буде it happens. От дружите, ви товаришуєте все своє життя, або живете з людиною все своє життя. А потім ви переростаєте когось. І розумієте, and you understand that you have nothing in common, нічого спільного. While Harry, sorry, в той час як, while це в той час як, Harry, sorry, that he, одне хі закресить, broke up with Amy, що він broke up with, це розірвав стосунки, broke up with Amy. The girl he used to go out with, дівчина, з якою, тепер так, used to, зразу вам скажу, що це юніт 18 книги Реймонд Мерфі. Я знаю, що з вас багато хто самостійно працює, тому книга Реймонд Мерфі, вона є в нас на каналі в скачаних книжках, подивіться в файлах. Юніт 18 на цю тему used to, будь ласочка, вивчить. Ну, а з моїми 50-ма ми це обов'язково вивчимо. Конструкція прикладається раніше. Оце used to – це робив раніше, чого зараз не робите. Тому he used to go out with, він раніше з нею go out with, зустрічався або dated. Now Amy fancies Dan, but he's in a serious relationship with Sophie. Боже, яка Санта-Барбара. Who used to be Amy's best friend. Що тут до effect weekend? Ну, добре. And that's just the beginning. Нам лексика потрібна. Навіть якщо вона не співпадає трошки з заявленою анонсованою темою. Так, now Amy fancies Dan. Що таке fancy? Це подобатися. Якщо ви не знали це дієслово, підгрузіть, бо це дуже британське слово. Дуже. В Америці ні. В Америці тільки I love, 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 love. Loving. До речі, ставлять в continuous. Незважаючи на те, що це state verb. Да. Fancy – це подобатися. І це дієслово. Тому Amy fancies Dan. Amy подобається Dan, but he's in a serious relationship. Але він в серйозних відносинах з Софі. Who used to be, знову used to, як перекладається? Раніше була. Best Amy's apostrophe, я вже казала, це присвоюємо, тобто найкращою подругою Amy. And that's just the beginning. І це тільки початок. And that's just the beginning. Ми можемо так сказати, оце, що наші ЗСУ роблять з Росією зараз. It's just that's або it's, можна і так, just the beginning, тільки початок. Все буде наше. Everything will be ours. Every millimeter of our land. Кожен міліметр нашої землі. Of our land. Все. З цим все. Як вам фрази? How do you like the phrases? Оці got to know one another, get together, go wrong, no longer, realizes, broke up with, go out with, і так далі. Вони є в glossary, хто не працює в закритих групах, у вас є glossary, так, glossary, словничок, де у вас іде інтерпретація, ви працюєте з інтерпретацією, виконуєте, а потім ідете на виконання завдань.
Обов'язково. І ну, вправи побудовані таким чином, ну, колосально класна методика. Я як методист, я працювала, ну, хто не знав, окрім там університетів, кафедри і так далі, я ще працювала в центрі моніторингу столичної освіти. А коли тільки складалися ЗНО, я була старшим методистом по укладанню перших ЗНО, зовнішніх незалежних оцінювань, тестувань. Я працювала з командою методологів. І хочу сказати, що I want to say that методологія цієї книги marvelous, fabulous, awesome, splendid. Оце всі синоніми. А ми йдемо на situational dialogues. Трошечки поговоримо британською, це вже так з чашечкою кави. Я вас відпущу. And I will let you go. Відпущу let you go. Ми йдемо на літак. Швидесенько, швидесенько, quickly, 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 quickly. Faster, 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 faster. Booking, замовити airline tickets. Booking airline tickets. Є. Yeah. Нагороджуйте, нагороджуйте. О, мені приємно. Погнали. Ну, тут з культурології одна. Культурологія, це що я маю на увазі? Це зверху завжди йде преамбулка така. Контент. Цікавий факт про Лондон, про Англію. Тут цікавий факт, я навіть його озвучу. There are three London airports. Heathrow, Stansted and Gatwick. Хто не знав, ну, можливо, вам знадобиться. Поїхали. Перший. А, до речі, ще по методиці. Давайте я вам ще таку штуку цікаву скажу. Чому чотири діалоги в цій методиці? Чому чотири? Тому що автор зібрав, дуже крутий автор, і дуже крута книга. А, він зібрав чотири варіації, тобто кожна фраза, бачите, вона навіть напринтована окремо. Тобто чотири варіації британських, як можна задавати одне і те ж питання. І як на нього можуть вам відповідати британці. Зрозуміло? Тому, коли ви вчите ці діалоги, кому дуже важко дається англійська, є такі зараз. От кому дуже важко, хто зараз по курсу йде, але думає вже відмовитися і знову подумати, ну все, зараз закину англійською і, ну, і закину, тому що знову нічого. Так от дивіться, так будете закидувати все своє життя. Не можна закидувати. Ви маєте розуміти, що вивчення мови – це статика, це перманентні процеси, це те, як ви воду п'єте і так далі. І кому важко, моя порада – вчіть, зазубрюйте. От як би вам зараз не здалося це дивно, від Вікторії почути зазубрюйте, да, зазубрюйте. Бо інколи, кому важко дається, треба себе поставити на оці рейки з зазубрюванням. Ви зазубрюєте фразу, але свідомо зазубрюєте. Ну, ви її зубрите, тобто ви її вивчаєте на пам'ять, by heart, by heart, by heart, на пам'ять. Але ви маєте усвідомлювати кожне слово, я про це кажу вам. Так, тобто ви маєте розуміти, I want to fly, ага, я хочу to fly, чому to fly, тому що друге діє слово to infinitive завжди, я хочу полетіти в Женеву, on or about the first, так, там, першим класом, наприклад, да, or about the first, ну, зараз подивимося по контексту. І кому важко, коли ви вчите на пам'ять, воно у вас тут відкладається, прошаровується, якщо це свідомо, і потім ви ці конструкції, вони у вас вилітають в той момент, навіть коли ви не будете цього очікувати. Оце собі запам'ятаєте. Поїхали. I want to fly to Geneva on about the first. I'll just see what there is. Да, першим класом, тому що далі дивиться ікони. I want to do ікони, and I prefer the morning. Я б хотів поїхати класом економ. And I would prefer. Хто не знав, що за апострофом ховається would, запишіть. Я б віддав перевагу. I would prefer the morning. Віддав би перевагу ранку. Lufthansa flight LH203 leaves at 09:20. Треба перекладати. Тут тільки leaves відправляється. What time do I have to be there? О котрій я? Have to be, have to, це мушу. Have to be there, мушу бути там. The coach leaves for the airport at 07:45. Ну, керівник або коуч відправляється о 7:45. Dialogue number two. I'd like to book a flight to Munich for Monday the 10th. Так, I'd like to book, замовити, забронювати
рейс в Мюнхен в Monday the 10th, 10-го. I'll have a look in the timetable for you. Ой, чарівне слово, timetable, розклад. I'll have a look, я подивлюся, я загляну, чи є. I'll have a look in the timetable for you. Я загляну в розклад. I'll. Хто не навчився ще вимовляти? I'll. Язичок наверх. I'll need economy class open return. Так, подивіться на знизочку, будь ласочка. Open return, це return, which may be used at any time. Тобто, коли ви кажете, коли вам потрібен return, там, який буде відкритий завжди для вас, ну там будь-яку дату вибираєте, це називається open return, відкриті дати повернення. KLM have got a DC-9 leaving at 09:25. Так, what else ought I to know? Боже, в мене прямо екстаз від британської мови. Ought I to know? Хтось там шуршить, оце нововведення. Ну, ні, ну, безумовно, кожен має право на свою думку і так далі. Але коли кажуть, от вже не використовується, то це не вірте. От вже не використовується людьми, ну, які спрощують для себе мову. От – це синонім до should. І от – це найвища ланка, мегаланка вічності. Слід мені знати. What else ought I to know? Що мені ще слід знати? Це аристократизм. Це естетика мовна. Слово ought to. Воно модальне. Це ми будемо вивчати на граматичному курсі з модальних дієслів. Там багато чого цікавого буде. The latest time of reporting is 08:20 at the airport. The latest time of reporting – це найкінцевіший час, можна так сказати, да? То крайній час репортування, тобто анонсу 8:20. Dialogue number 3. What flights are there from London to Vienna tomorrow? Тут все зрозуміло. Flights – це рейси, are there – це конструкція інверсійна, переворочена. There are – є, які є. If you'd like to take a seat, I'll find out for you. If you'd like, якщо б ви хотіли to take a seat, зайняти своє місце, I'll find out for you. Find out – це пошукаю. Ну, знайду. Знайду, навіть не пошукаю. Look for – це шукати. Find out – знайду. О, я сама себе скоригувала. Ну, я то розумію, але ж я вам маю деталізувати, ну, правильними словами. I'd like to travel first class, please. Я б хотів подорожувати першим класом. B flight B561 takes off from Heathrow at 09:25 and flies direct. Так, takes off, злітає з Heathrow в 9:25 and flies direct. І в нього прямий рейс. What time have I got to get there? І знову got. What time have I got? Навіть в перфекті ще стоїть. В якій годині я мушу to get there, туди дістатися. Have I got to get? Я мушу дістатися there, туди. Це чиста Британія. You have to be at Victoria Coach Station by 07:45. You have to be, ти мусиш бути. Добре, dialogue number 4. Are there any planes to Zurich on a Sunday? Чи є якісь літаки в Цюріх? On a Sunday. В неділю. Прийменники бачимо? If you'll excuse me for a second, I'll check. Дуже класна фраза. Вибачте, будь ласка, це аналог. Вибачте, будь ласка, я зараз перевірю. А вони кажуть, якщо ви вибачите мене на секундочку, I'll check, я перевірю. Бачите, який polite. By the way, до речі, by the way, I don't want a night flight. Я не хочу нічний рейс. There is a Swissair DC-9 out of London at 09:20. Тут out of London, зверніть увагу, з Лондона, out, з наших прийменників, от вам out of London, прошу. When am I supposed to check in?
І давайте швидше. When am I supposed to check in? When am I supposed to check in? От так от, коли ви будете інтонаційно артистувати, закріплювати, взагалі буде як по маслу запам'ятовуватися. If you're going to the airport, you must be there before 08:20. Або 20. Ну, це вже залежить від акценту. Ну, що, мої любі? For me, it was a big pleasure to work with you, as usual. I'm wishing you an amazing weekend full of motivation, belief in victory, вірою в перемогу. Stay secured, будьте в безпеці, це найголовніше. Я казала вже, що я не висвітлюю жахливі події, хочу, щоб я так була для вас таким позитивом always, with a vigor. With a desire to live, з бажанням жити. Тому залишаюсь на цій хвилі. Enjoy the weekend. З моїми 50-ма ми побачимося на grammar lesson tomorrow, so be prudent, будьте обережні. Hug you everyone, обіймаю вас усіх. See you on Monday. Good luck. І дуже дякую вам за довіру. Thank you very much. You are the best.